Ну, йду, скажу, ти мені доложиш. Юрій Віталійович вивчає всі, так, всю інформацію. Ми які дозволи подавались, коли він вивчає. На сьогоднішній день ніхто нікому нічого. Може, хтось там запити бумагу. Шановні присутні, перш ніж розірвати чи внести якісь зміни до пункту до договору, Юрій Віталійович не мав цього права робити. Тому що в односторонньому порядку, я це теж, Олег Васильович, я це теж. Павло Теодозійовичем Солодовець, я теж продивилася це відео на зустрічі. Да, він сказав, я по одному визиваю, що ми всі прийшли сюди разом. Я по одному визиваю, і орендна плата не влаштовує міську раду в такому розмірі. В першу чергу, у договір оренди треба, щоб був внесений пункт такий, щоб розглядати зміну орендної плати згідно такого документу. Там є такі попередити орендарів, які беруть в оренду за 2 місяці до цього. Це раз. І так як я теж дивилася це відео, він не мав права так розмовляти із підприємцями. І сьогодні ви можете, я вас особисто запевняю, що ніхто не вправі перенести ваш там, де ви торгуєте ваші торгові місця в іншу, в іншу сторону. Того, що мені теж для мене сьогодні це не зрозуміло, чого під кришею, де люди захищені від хоча б від дощу і від сонця, платять 326 гривень, а ті, які стоять на сонці, платять у місяць 326 гривень, а ти в рік. Для мене теж це не зрозуміло. Так, да, порядочок. Да. І сьогодні я розумію, то, що це їх робочі місця, і вони за це переживають. І сьогодні заплатить 3 тисячі гривень у рік і 326 гривень, це є, да, це є різниця. Ну з якого, чого воно прийнято таке рішення? Я не думаю, що тут хтось із нас вам скаже, і так само і Олег Васильович. То, що з вами договори заключені на 3 роки і на протязі 3 років, тільки можуть внестись додаток до цього договору і попередить вас за 2 місяці і зробить обговорення з вами. Шановні депутати, до терміну закінчення я надам слово. Давайте ми приймемо якусь резолюцію по даному питанню, Олег Васильович, можна 2 слова? Сумська Олена Михайлівна, підприємець. Перед цим, як прийняти пропозицію, по цьому треба оцю площу, де ми торгуємо, прийняти як ринкову площу. Розумієте? І тоді не буде ніяких проблем. По-перше, ця площа, цей кусочок землі, він не є вулицею. Шановний Романович, представник, скажімо так, від санітарних служб, ми можемо узаконити ринкову територію на тротуарах? Олег Васильович, на сьогоднішній день є всі юридичні підстави для того, щоб люди зараз здійснювали на цілком законних умовах свою діяльність. Це питання не обговорюється. Окрім сервітутним договором. Так, правильно. І те, що Каліманчук створив штучну проблему, нахамив людям. Вибачте, я ж сам купляю. На стоячий базар послав. То Олег Васильович, то зараз просто на вашому рівні, на парламенті, на раді, ставте такого пістона, щоб чим раз відмінював, особливо, коли розмовляє з людьми. От і все. Зараз прийняти ту територію як ринок. Ми не маємо права того зробити. То, що ви будете надавати свою послугу, однозначно ви будете над цими працювати питаннями. Ви будете надавати свою послугу. Питань до вас взагалі немає. Я не знаю, Олег Васильович, це питання воно якось просто до відповідаючи Михайлівні, значить, ми повинні вивчити на відповідній комісії і відрегулювати питання із ДАІ. Бо чому? Бо тому що ця вулиця не проїзна, але це вулиця. І якщо є можливість рішення виконкому, то навіть не сесії, то ми це що зробимо? Це повністю пішохідна зона. Так, пішохідна зона, і тоді ви будете не мати ніколи вже більше ніяких. Ну так, та ж вулиця перекрита, розумієте, вона перекрита. Ми людям, жилим людям, то ми не мішаємо нікому. Ми якщо мішаємо, таким же самим підприємцям, як і ми.
то так, да, мені там мішає мені під'їхати і все. Це є дискомфорт. Ви робите всі добру справу, я ще раз скажу. І ми депутати, да, я думаю, і ми стоїмо на тому, що навпаки, підтримувати і давати по рукам тим, хто, м'яко кажучи, створює штучні от такі. Да. Анатолій Васильович, будь ласка, ви хотіли, дай все. Будь ласка, скажіть, бо ми повинні переходити до порядку денного. Ви знаєте, скільки существує наше місто з тієї проблеми, коли ми поступили в стали незалежної в держави. І проблема була наших людей, які торгували з тротуарами і все. Була завжди проблема – це органи місцевого самоуправління. Я пам'ятаю колись Андрія Івановича, де-то на планерці в райдержадміністрації, дручить, не знаю, за що його роблять. А як куди до цих людей діти? Бог я знаю, ніхто не знає. Приходить далекий 87-й рік, де з колгоспного нашого ринку роблять, передають його видання райпоспілки. Райпоспілка за 10 років, хто приймав це рішення, виплатила 136 гривень, ні оренди, нічого не платили. Тобто отримало цей гектар 17 дуже нормальної землі. І сьогодні, відповідно, я вбачаю тільки одне там. Те, що ринок, в ринку стоять, люди платять непомірні ціни, а де стоять на привокзальній вулиці, люди платять менші. І відповідно те, що прозвучало в записі... Ви неправильно говорите, ми менше не платимо. Мене стоїть оборот 1,5 мільйона, а в їх 300 тисяч. Я плачу як магазин. Ні, я не за те говорю. Ні, так я говорю, що ви більше платите. Але сьогодні можна і більше платити. Але ми... Мене оборот 1,5 мільйона. Ми говорили, тому що ми запускали оті архітектурні будівлі, де розробляв 5 тисяч, по 9 квадратних метрів. Може розробляти, один на два, і зробили ту ціну, 300 гривень вам у місяць, 326 в рік. А вам хочуть сьогодні зробити 3600, правильно? Це заплатити стало. Але це дуже стало, будь-яка відповідь, когда стратегія землі. І відповідь, будь ласка, давайте... А моя конкретна дія, це пропозиція такого... Вона, звісно, тяжка, але відповідно те, що сталося в Коростихові. Сталася політична воля депутатського корпусу і були які саме, прийняли рішення повернути незаконно приобретений ринок власність громади і встане вони на своє місце. От і все. Добре. А є ще це питання на сайті, я не де бачу, рішення, і все, яке приймали. Нас не вистачило, тоді мені питання в 2008 підприємці задали, не було смисла міській раді платити і змагатися з ринком. Вільних грошей не було. А сьогодні є можливість все повернути. Анатолій Васильович, скільки суддів пройшла Олевська міська рада дуже, суд із ринком? Дуже багато. І всі програли? Так само програли, і Коростихівський пройшла, геть усе. Сам консультувався. Але коли стала політична воля, його повернуло. Те, що приобретено незаконно, його треба повертати у власність міста. Добре. Шановні підприємці, я поводьте дозвіль. Добре. Значить, тут прозвучало, що перенесемо там на свинячий ринок. Ні, ми тоді не перемогли. Слухайте мене. У мене таке запитання. А свинячий ринок ще нічий він? Ще рахується власністю міста? Чи може вже нічий? Ворень є приватного підприємства. А, ну то, а скільки на 59 років? 49 років чи на 50? Ні, зразу питання. Наскільки оренда? 49 років? Ні, на 3 роки, або на 5, наверное. Ні, тут люди повинні знати. Так чи не так? От зараз гонять, а якщо там вже, воно вже нема куди вам, навіть не хотіли прийти. Володій Володійович, ніхто нікого не гонить. Я це підприємство. Це так, офіційно вам. Скажіть фамілію, хто гонить? Володій Володійович, на рівень слухів не треба сказати. Шановні підприємці, до вас порядок денний дуже рушений. Хто гонить, скажіть? Офіційно заявляю, що вас гонить, не переносить. То, що буде схема і ці номера і порядок чим однозначно, то це буде рішення виконавчого комітету, якщо потрібно рішення ради, сесії депутатів. Одноосібних рішень ніхто не буде приймати. Якщо нема запитань, дайте, будь ласка, нам далі працювати, у нас дуже багато на порядку денного.
Ні, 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 ні